Такий захід організували вперше. Учасників потягу єднання прибуло до Миколаєва 52. Це хлопці та дівчата різного віку та з різних міст України. Загалом його учасники мають проїхати 15 містами України. Миколаїв – передостанній. Цей потяг у нас, він, здається, найдовший за всю історію. Це 13-й потяг, потяг визвольних змагань. Розбили табір на півострові, територія якого використовується зараз підрозділом для місця постійної дислокації. Молоді надали можливість під наглядом досвідчених інструкторів на собі відчути складнощі, з якими зустрічаються морпіхи, коли здобувають право носити берет кольору морської хвилі. До учасників потягу єднання приєдналися й миколаївські вихованці військово-патріотичних гуртків. Перше завдання – десантування з човна. На кожному борту буде по 5 людей. Вони будуть сядуть по-бойовому і прослідують до самої зони висадки. В зоні висадки підійдуть дві лодки і вони будуть, розповіли їм, як висаджується морська піхота, і вони будуть висаджуватися, займати там оборону. Супроводжують учасників бійці 1-го окремого феодосійського батальйону морської піхоти. Після десантування на воду відбувся контакт з умовним противником. На даному участку відпрацьовувався контакт з противником. На даній ділянці відпрацьовується контакт із противником і підйом по канату на височину. Після відпрацювання контакту група перегрупується, спускається вниз, займає оборону і продовжує свій рух. Через дорогу повзаємо, повзаємо через дорогу. Швидше! Переміщуючись до місця призначення, група потрапила під обстріл снайпера. Долання смуги перешкод супроводжується психологічним тиском. Це найважливіша складова випробувань, пояснюють морські піхотинці. Переміщення відбувається усіма можливими способами, окрім пішої ходьби. На одній з локацій відбулося ознайомлення зі зброєю. Витягнули шомпол. Не крути, шомпол знімемо. І ось демоверсію смуги морського піхотинця подолали. Враження неймовірні, серйозно. Дуже цікаво було хоч маленьку частинку пережити того, що переживає в своїх тренуваннях морська піхота під час клятви. Реально сильні хлопці і є на кого покластися. Дуже було цікаво. Найцікавіше було йти смугу препятствий. Це було на тій стороні. Найважкіше було піднімати колеса нагору. А найлегше було їхати на катері. Запам'яталося все від того, як ми починали бігти, і до того, коли в нас обличчям окунули в воду під час відтискань, потім присідання з балкою, потім як ми повзли по землі, шашки. Все запам'яталося і довго не забудеться. Найскладніше, звичайно, долались психологічні полози, тому що якщо добра людина підготовлена фізично, а тут, в принципі, діти такі, видно, що займаються фізичною підготовкою, але найскладніше – це психологічна полоса, тобі ж заставити себе, знайти в собі внутрішні сили, добігти до кінця. Всього у подоланні смуги морського піхотинця взяли участь 4 групи по 10 осіб. Тепер учасники потягу єднання відправляться на локацію на острів Джерелгач, який знаходиться на Херсонщині. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.